Куточок японської культури. У 2009 році Токійський зоопарк подарував 50 сакур Миколаївському. Сьогодні тут квітнуть 38 дерев. Ще 12 зоопарк подарував місту. Це декілька видів порід є сакур. Нам подарували саме ті, що мають тут адаптуватися. Тобто це такий сорт, який може тут прийнятися. А в них там декілька видів. Ну, вони відрізняються від нашої звичайної вишні, але то, мабуть, для спеціалістів, для фахівців, то мабуть, видно. Сакуру в зоопарку висадили поблизу локації на стику культур. З аркою та колонами у японському стилі. Ми маємо в зоопарку дуже цікаву локацію, яка називається «На стику культур». І, мабуть, це одне з найулюбленіших місць, як фотозони, як то зараз кажуть. Люди дуже полюбляють фотографуватися там. І це цікаво тим, що з різних боків має різний вигляд, але коли сакура цвіте, то, знову ж таки, з усіх боків це дуже гарно виглядає. Ростуть сакури і поблизу скверу подвигу ліквідаторів аварії на ЧАЕС на проспекті Миру. Проте дерева досі не заквітли. Дві алеї сакур висадили тут у 2017 році представники японської культури у Миколаєві разом з послом Японії. Усього 11 дерев. Тоді було 11, бо 11 – це щасливе число в японців. Так, і якщо вони усі прийнялися, то добрий знак. Галина Зиновьєва каже, для японців сакура є оберегом та має свою легенду. Це суцільна філософія в Японії. І ще з давних давен, якщо пригадати найбільш древню легенду, перший японський імператор, коли він зійшов на землю, йому потрібно було вибрати собі доньку. Це були дві доньки бога гір. Одна була старша, її звали Висока Скеля, а друга – Квітуча, молодша сестра. І він вибрав молодшу сестру, бо вона була дуже гарна, красива. І бог гір сказав, що якщо б ти вибрав старшу сестру, люди б довго-довго жили, як сказали б, скелі були б такі вічні. А якщо ти вибрав молодшу сестру, квітучу, як і люди, живуть дуже коротке життя, але красиве. Такий символізм. Ще одна алея росте у сквері Ради Європи. Проте тут також сакури ще не розквітли. Дендрологиня Анастасія Чорнова каже, це може бути пов'язане з місцем, де ростуть дерева – біля дороги. Якщо сакура росте біля дороги, це також негативно впливає на неї, тому що шкідливі речовини, які від автомобілів так поступають, так це викиди. І це негативно впливає на ріст і розвиток не тільки сакури, але взагалі всіх рослин, які поблизу доріг ростуть. Ще одним фактором може бути місце произрастання, тобто сакура полюбляє рости на ділянках рівних, незаглиблених. Це може бути схили південні, так, які цілий день протягом дня просвічуються, так і на сонці знаходяться. І вони не полюбляють холодних вітрів. В Миколаєві ростуть три сорти сакур – Аманагава, Канзан та Кікушидаре. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.